Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. У нас сьогодні посилка з аукціону Віоліті, де дуже багато цікавих речей можна придбати для колекціонерів. Тож зараз я з вами подивлюся, що у нас тут прийшло. Такі ось невеличка у нас бандеролька. Пошкодити ноби. Це все є. З вами подивимося, що ж у нас тут прийшло. Прийшов у нас тут годинник. Ось такий ось годинник. Обіда. З надписью «Зроблено в СССР». Годинник на повному ходу. Ось номером. Стан такий. Дивіться, механізм у нас звичайний, а механізм у нас зім'ян, да, зім, 2602. Такий у нас годинничок. Замінити. Годинник не рідкісний, дуже велика кількість. Так, по даному годиннику, що можна сказати, як я вже казав, механізм 2602 зім, механіка, ручна зборка. 15 рубінових камнів. Призвати всі годинники на заводі імені Маслінікова, город Самара. Гост у нас 79-го року. Так, що ще в мене? Другий клас точності даний годинник має. Середнє суточне відклонення хода при температурі 20 градусів, плюс-мінус 5 градусів. От мінус 25 градусів, 25 градусів до плюс 65 секунд опереження. Короче, відставання або опереження 65 секунд – це норма. Тобто срок енергетичної автономності після повної заводки пружини не менше менше 36 годин. Ось такі ось у нас характеристики по даному годиннику. На цьому відео завершуємо. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму ютубі.